всім такого морозного раночку. Можливо, у вас не морозний, а в нас, ви бачили, 4 градуси. Я така вийшла, тут така ух! Ух, а я футболочки. Там футболка в мене, футболка і курточка зверху. І то це ж в мене курточка флісова. Ну, я знаю, що я в ній хожу до 0 градусів. Да, але так сьогодні прохолодно, туманно, казково, як завжди в Східниці. І я, ви самі вже знаєте, куди я біжу. Зранку біжу на 10-ку. Бачите, який туман? Сьогодні прямо туман-туман. Пташки співають. Зараз о пів на восьму, і так, ой, прохолодненько дуже, прямо так, гарненько. Ну нічого, коли прохолодно, головне швидко бігти, щоб нагрітися, і все буде добре. Бистренько біжимо, і все. Значить, відео у мене вчорашнє вийшло аж сьогодні зранку, тому що вчора до 12 ночі його тільки монтувала. От, так що тільки зранку сьогодні вийшло вже відео. Завчора вийшло. Ви знаєте, вчора був коментар, що типа глядачка моя з Харкова, що от в Харкові такі парки, там все роблять, а тут таке третє джерело занедбане, тому що нема бювета, тому що того, тому що сього. І каже, і доріжки б можна зробити. Ну, по-перше, доріжки там є. Треба було хоч гольфіка вдіти. Доріжки зроблені, плиточка отака, пороблені скрізь. Це не те, що раніше, коли тут 20 років назад люди приїздили і не було навіть асфальтної дороги, ходили корови по центральним вулицям і місили грязюку, і до третього джерела була тільки стежечка. А те, що там кажуть, от треба кришу, хоча б там кришу зробити. Ну, там, де гріть водичку, там же ж є ця штучка така з кришою. А над джерелом там нічого не можна. Там джерело таке, знаєте, я написала там глядачці цій, що на нього дихати бояться, тому що воно там таке нестабільне, що воно може пропасти, ну, якщо туди вмішатися і щось там почати робити, джерело може взагалі уйти і не буде його. А там вода, ну просто це благословенна Богом і золота вода. Тому туди просто не можна вмішуватися геть. Ви ж бачите, що там навіть стоїть оця штука, да, з якої біжить водичка. Вона то ще як поставлена в 99-му році, її навіть не трогають. Навіть не трогають. Тому що мені розповідали, що колись були намагалися там почистити джерело, думали, може буде краще бігти, то вона взагалі чуть не пропала, та вода. Тому там нічого не робиться. А мені здається, знаєте, навпаки, що воно має отаку якусь природну красу. І за те, що воно глибоко в лісі, це джерело, і воно саме чудове із всіх. Ну, як на мене, це саме гарне джерело із всіх, які є. Тому що всі, ви ж бачите, що всі вже облагородили, побудували бювети, а там не можна. Та й не треба. Як на мене, і не треба. Хай хоч одне залишиться отаке природне джерело. Так, поки з вами побалакала, я вже добігла до 10-ки. Ну, таке сьогодні все в тумані. Ну нічого, я нам надіюся, бо ж руки навіть мерзли, міняю. Бачите, палку, селфі-палку, то в ту, то в ту сторону. І я знаю, що сонечко тільки буде підніматися, і весь туман розсіється.
ще хочу відповісти на питання. Якось у мене було питання. Таня, скажіть, на кшталт того, чи можна з тваринками, тому що в людей є тваринки, і їм треба їхати кудись з ними. Річ в тому, що, ви знаєте, я ж не можу сказати, ну, якби за всіх, да, хто в східниці, хто пускають, хто не пускають. Це тільки треба домовлятися і взнавати у власників туди, де ви збираєтесь їхати. Я знаю, що стосовно Сімака, то, ну, ось я бачила із собачкою, з Йоріком, люди живуть. Ну от, тому, мабуть, можна, я ж кажу, але треба вам це взнавати у тих власників, куди ви збираєтеся їхати. Я не зазря вам показала собачку, тільки що люди приїздять з собачками, ну, значить, десь дозволяють. Добігла, то, знаєте, мені вже аж жарко стало. Ну, хоча так, руки якби мерзнуть, да? Але ж стало вже прямо аж жарко. Все, сонечко вже виходить, вже стає добре. А мене, до речі, сьогодні теж ще чекає якийсь масаж. Я не знаю, що там мені Роман за сюрприз приготує, який сьогодні буде масаж. Я навіть не знаю, тому навіть не можу вам анонсувати його. Прийдемо до нього, взнаємо. Яка краса. Квіти. Краса. Ще раз стосовно масажу. Було в мене питання, де? Ось, дивіться, показую. Двері – це вхідні в великий будинок чотириповерховий. А вон, де жіночка стоїть, бачите, чекає, там масаж. Це вхід у двоповерховий будиночок. І зразу на першому поверсі. Ще раз так вам покажу вже. Наглядно, ось написано масаж. Тут Роман приймає. І зараз ще покажу ще раз номер телефончика його. Так, дивіться. Я вже прийшла сьогодні знову на масаж. І сьогодні, до речі, покажу вам кабінет масажний. І я хочу сьогодні запитати у Руслана, що ми будемо. Сьогодні, ой, скільки тут всього-всього, а ось ці банки, які нам ставляться на спину, дивіться, які вони кумедні. А ось ці баночки на то. А, це для обличчя. Для обличчя, лежать вже приготовані. Угу, бачите, скільки приготовий тут всього. Ваша. Так, ну що, Роман, що ми сьогодні будемо мені робити? Добрий день. Та що, зробимо, напевно, масаж обличчя, бо ви вже забули за нього. Так, да, покажемо, да, що це воно таке, так, як це робиться. Так, топовий масаж обличчя, три в одному. То є фейсбілдинг, класичний масаж, плюс лімфодренажа трошки. І саме головне, то баночки. Баночки, mm-hmm. Вони, ми мікрозмошки прибираємо, пружність робимо, брелі, от нижні робимо поза вухами. Ну, побачите. Ось, ну, так що на обличчя приходьте. І саме головне, саме дешевий масаж. Скільки обличчя коштує? 300 гривень, 300. Так і залишилось. Я роблю з масочкою класною, ось, дорогою, угу, французькою косметикою. Так що, будь ласка. Добро пожалувати, да? А ми так, приступаємо. Так, приходьте.
А в кормушки, ну, посмотри, сколько орехов. А, то вона зараз пройде в кормушечку і візьме. Хліба в кормушки наклали. Оце мої глядачі. Питаю вашої думки. Оце, як ви думаєте, оце можна таке робити? Ось.
Як ви думаєте, оце біля дерева, біля цього, це хіба можна таким займатися свинством? Люди побудували, щоб вам було комфортно. І ви ще кажете за те, що от на третьому немає криші. Побудували ось новий бювет, кришу, все. Палять і палять і палять. Є ж місця, спеціальне місто для того, щоб гріти воду. Навіщо ж ви таке робите? А тоді когось винувачуєте. Хіба вам робить отаке? Ой, бачите, вже що залишилося від оцього бруска? Чи що воно? Оце, бачите, що робиться? Такого робити не можна. Прям я не знаю, не люди, а не люди. Не люди, а не люди. Це таке роблять, дивіться. Все опалене, все. І от люди теж навіть не загасили вогник і пішли. От що ми загасили. А якби воно згоріло, хто б тоді був винуватий? Треба, мабуть, в сільську раду внести пропозицію, щоб тут поставили людину і штрафували оце за все. Оце було б капнуло в бюджет би дуже добре. А там білка бігає. Тому що, ну хіба ж це таким займаються? Ви що? По-перше, ну якщо ви ще не перейшли там на термос, на гарячу воду, то, будь ласка, є місця спеціально відведені для цього. І там грійте собі водичку. Після першого джерела випили водичку. Я бачу вас у цьому году, да. Ну, бачите, і в цьому побачили. І хочу вам показати, де ж таке, мене питали, не зрозуміли, де Лариса торгує. Ну, дивіться, ось ось знаходиться оцей Gold, торгівельний центр. І от прям от перший прохід, вон стоїть її європейські товари, а там стоїть банер. Зараз йдемо. Я вам покажу докладніше, бо мені якраз там треба мамі купити в Ларіси мазючку для ножок. От, йдемо, і там в кінці майже ряду. В кінці ряду є Ларісин магазинчик. Показую прям, знаєте, одним кадром. Ось дивіться, вивіска «Європейські смаколики». І бачите, оцей магазин, він такий ось помаранчевого кольору. Оце ось Ларісин магазинчик. І заходимо до Ларіси. Ось, будь ласка, добрий, пані добрий. Ларіса. І зараз, ось, поки я тут в Ларіси, і побачила, в неї є оці приправи, про які ви мене питали, що яка це фірма і що це за приправи. Ось дивіться, це фірма «Огородник». Я беру отакі зелень та овочі до супу. Вона складається з сушених овочів. Дуже класно. Я використовую їх скрізь, ці приправи скрізь. От просто у мене вони в усьому на світі, і в каші, і в супи, і в борщі, і в м'ясо тушкую, скрізь я їх використовую. Це просто, ну, шикарна приправа. Тому посилання на Ларісу дам, і ви прямо можете їй зателефонувати чи в вайбері написати, і вона вам вийшла. Вийшли ми вже там від Ларіси, і Таня зайшла в магазин. Мамі хоче тут тапульки купити. Ось такий магазинчик тут же ж от навпроти прямо от базару. Ось базар, і тут магазин Топ-Шойс. Ось де кава, глінтвейни, де хлібний магазинчик. І тут, звісно, тапочки.
які хочеш і не хочеш. Тут такий великий вибір тапок. Страшне. 220. О, дивіться, які хочеш, і отакі навіть з вишиванками сабіки. От які хочеш тапки. І тапки, і такі, ой, і тепленькі. Ой, там ще й відкривається схованка, а там ще їх, боже, страшне. Самий великий вибір тапок в Східниці. Ну, що жінки на базарі теж є. Ну, там, мабуть, не так багатько. Не, три будки. А, аж три будки, хай Бог милує. Тут одна, а тут аж три. Дві, і друга більше 42 квадрати. Ви прям тапочний магнат. З 2001 року. Ага. Так що тапки, оце кому треба. Я взагалі теж хожу, в мене такі взимку, такі ото з мехом, тільки світленькі я собі брала. То і двоє, дві пари брала вже, то оце дома ношу з такими, такі тапочки. Доброго дня. Ми пройшлися трошки і по базарчику, і по магазинчикам, бачили, да, я вам. І магазин тапульок познімала. І так як у нас знову є час, і ми хочемо щось випити. Я спеціально сьогодні зранку не пила ні каву, ні чай, тому що ми з Таню домовлялися, що підемо десь на каву. Вона каже, куди підемо? А я кажу, піди тут, підемо, кажу, туди, там, де смачна кава. Тому що ці експерименти, вчора ту каву ми навіть не змогли допити. Гетомерніша кава була у кафешки Country House. Тому зараз ми йдемо на нашу улюблену точечку піпити смачну каву. Ну, я навіть щось і кави не хочу. Мені написала глядачка Марта із Львова, що тут дуже смачне какао. І я таки хочу скуштувати какао. Ще раз показую. Можливо, ще є питання. Дивіться. Ось ця кафешка. Ресторан Dolce Vita. Далі рукавичка. Вулиця Золота Баня. Ось пішла туди Золота Баня. І там ось нова пошта і напроти Country House. Якби це сам центр Східниці. І ось ця кафешечка. Тому що питають люди, а де? Ось вона ця кафешечка. Яка краса. Це такий чизкейк. І какао взяла. Дуже смачно було і какао. І ви знаєте, він мені каже, вам з цукром? Я говорю, ні, я ж без цукру п'ю і каву, і все. А він каже, ну буде дуже так, знаєте, гірко. Ні, зовсім не гірко мені було. Тому, хто п'є каву без цукру, куштуйте і какао. Какао дуже смачне, дійсно, тут дуже смачне какао. І я зараз йду на нову пошту знову, тому що тут мені прийшла посилочка. Зараз її отримаю і ви все зрозумієте. Отримала посилочку, знайома коробочка. Ну, будемо розпаковку робити, не знаю коли, можливо завтра. Сьогодні вже не буду робити розпаковочку, можливо завтра зробимо розпаковочку і скуштуємо там щось надзвичайне. Ви знаєте, я після того, ми пішли випили, були десятку перед обідом, і я зайшла в номер. І я така, знаєте, сіла в крісло і трохи не заснула. Я сьогодні так не виспалася. Ну, із-за того, що півночі монтувала, а встала в 6 годин ранку, і казала вже, і не виспалася. Так спати хочу. Але я мужньо, мені просто нічого не хотілося. Думаю, чи лягти поспати, чи що. Тоді думаю, ні, ну треба ж іти. Вам показати бістро. І тому я сьогодні відправляюсь на обід в бістро. Те, що ви мене, ну, рекомендували вже багато разів,
І я вирішила піти подивитися сама, що це таке, і вам заодно показати. Так що йдемо в бістро, я там пообідаю, Таня вже зараз тут обідає, і потім вона туди підійде, ми з нею домовилися, і вже підемо тоді з нею пити троєчку. А очі як піском засипані. Вітерець піднявся. Не пахнуть. Так що йдемо дивитися бістро. Дорога з Борислава, Трускавця Борислава. От в'їзд в східницю. І тут ось такий построєний А-готель. Так виглядає цей А-готель. І ось таке бістро. Ну, зараз підемо, подивимося, що тут до чого. Так, години роботи з 8:30 до 22:00. Ага. А, ось воно таке, бачите? Це бістро. І тут залчик, де їсти. Угу. Є барчик, свиделечки. Є де ручки мити. Зараз я вам все покажу, а тоді вже візьму собі і буду їсти. Так, пиріжки з м'ясом, оліві. Ага, а цін тут немає, бачите, я хотіла, думала по цінам подивитися, але цін тут немає. Ну, зараз, в общем, я собі щось беру зараз, а потім вже вам скажу, що по ціннику у мене вийшло. Тут є ось крила запечені, стегно куряче, картопля, рис з овочами. Також тут є котлетки відбивні, котлети курячі, рибка, макарончики, піца навіть є. І є тут ось перші страви якісь. Ну, зараз собі щось виберу. Ага, ось бачите, 45 гривень, 100 грам гарячі страви. Так, зараз щось собі виберу.
Так, ну, це я взяла гречка, бурячок, дві котлетки курячих і компот. Я не знаю, звісно, мені там писали, що ціни дуже дешеві. Ну, я вам скажу, за це я заплатила 304,60, 305 гривень. Я не скажу, що це дуже дешево. От, основні страви, 264, напої 40. Ну, якби, оце такі ціни. Ну, зараз спробуємо, чи це смачно. Сьогодні на третьому взагалі, дивіться, нікого нема. Взагалі ніякої черги. Не зрозуміло, да, чому люди зранку завжди то черга велика. А от після обіду і ввечері черги нема. Зараз 3 години. Людей нема. Зовсім. Але це так приємно. Прийшли, випили водичку. І не треба в черзі стояти. На, красулечка. І сіла. І копає. Нічого помало. 20 лет, як мать умерла. Наступили в наследство. І не платили комуналку. Зрозуміло. Вона ще там не копала. Все хорошо. Білки – це хорошо. А ну, зараз кого вибере? Йдеш? Так, кого вибираєш? Рванула. Ой, я не можу. Які вони милі густи. Ага. Боже создання. Так, я в креслі, значить, будемо балакати. Ні, взагалі нічого такого, хочу просто сказати своє враження, мабуть, про бістро. Ну, бістро як бістро. Я взяла, ну, коротше, якби, воно нормальне, на смак нормальне, смачненьке, там і до котлеток була така підливка з грибами. Непогане, все непогане, все смачненьке. Ну, я не знаю, там як мені писали, що такі ціни дуже дешеві, прямо, ну, я не знаю, як дешеві ціни, тому що якось у них там все йде по 45 гривень за 100 грам. І що ж я там взяла? Ложку бурячка, 2 ложки каші і тих 2, от такі манесенькі вони були, котлетки. Може, на відео, знаєте, на відеокамера збільшує. Я сама дивилась і, здається, така наче здоровецька порція. А там не так його багато було, але ж, ну, вийшло. І ще й подивилася, що в чекові було от там щось всього разом, ставиш ж на віси разом з тарілкою, і була вага щось 500 з чимось грам, 500 з чимось, точно пам'ятаю. І вони все рахують по 45 гривень разом з тарілкою. Я вже й не знаю. Ну, там не було, якщо брати вагу порції самої, ну там не було півкіла порції, ви що? Я ж знаю, я ж вдома зважую порції, то я знаю, що це таке. Не знаю. Ну, коротше, 305 гривень, ну, таке собі. Я не скажу, що це дуже дешево, 305 гривень. Мені навіть здається, що в собі дешевше. В собі дешевше, чим там, не знаю. Ну, там так обстановочка якби приємна. От, ну, я не скажу, що дуже дешево, не скажу. кашляю. І ви знаєте, Боже, це зараз скільки вже? Вже 5:30. Я сьогодні хочу трошки відпочити, тому я на цьому, мабуть, зйомку свою прекращаю. От, з вами вже попрощаюся.
вже ж до самого вечора не хочу знімати, тому що хочу сьогодні, ну от зараз в мене поки є час, я зараз змонтую відео, виставлю, щоб я сьогодні хоч трохи раніше лягла спати і виспалася трошки. Тому на сьогодні з вами прощаюся, всім всього самого-самого найкращого, гарних вам днів, вихідних, бо сьогодні вже п'ятниця, будуть вихідні дні. Всього самого вам найкращого, всім пока-пока, всіх люблю, цілую, обнімаю.